Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Ми на Бахмутський напрямок. З нами Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил. Пане Вікторе, вітаю зі святом вас. Дуже дякую вам за привітання. Вітаю глядачів і вас вітаю. Дякую. Ну, мене хіба що з покровою вітати. Я, власне, не, та, не є захисник. Вітаю, вітаюся в плані. Так. Добре, Вікторе, а якось на фронті сьогоднішній день має особливий присмак? Все-таки День захисників, Покрова, День заснування УПА, День заснування козацтва і ще й День вчителя? Якщо чесно, має трішки задоволення для тих, кого забрали з фронту або з якихось бойових завдань для того, аби нагородити. Для цих людей, звичайно, має певний присмак подяки, от, і нагороди за їхні заслуги перед батьківщиною в плані захисту батьківщини від ворога. А в окопі, я так розумію, це рядовий день? Ще один рядовий день? Як сьогодні сказали, каже, це свято, але ми поки що не святкуємо, тільки відзначаємо його. Тому якби в окопі, ну, хіба що привітали одне одного, в принципі, так, військові вітають одне одного, ну, так, з деяким скепсисом, скажімо так, що це свято доводиться в такій обстановці бойовій зустрічати без якихось можливостей реально святкувати, тільки, ну, скажімо, відзначати. Зрозуміло. Поділіться, будь ласка, інформацією, яку можна оприлюднювати в ефірі стосовно ситуації в районі Бахмута. Що там станом на цей момент зараз? Ну, дивіться, продовжуються надалі обстріли, продовжуються спроби прорвати лінію оборони. Ворог діє в смузі відповідальності 77-ї окремої аеромобільної бригади малими групами. Час від часу застосовує бронетехніку, там це БМП-2, БМП-1. Роблять вони це в смузі відповідальності нашій, ну, скажімо так, проти нас такі, можна сказати, спеці воюють, тобто вони роблять це з розумом, малими групами, непомітно, намагаються то одну позицію штурмувати, то іншу позицію, тому дуже треба бути пильними всім військовим, і, зокрема, треба дуже пильними бути розвідникам, дивитися добре в мавіки, в те, що показують там дрони і тому подібне, тому що, ну, як можна відбити, скажімо так, штурм? Тільки завдяки тому, щоб вгадати правильно, куди буде бити ворог, стежити за ним, за переміщеннями, ну і відповідно його дії передбачити. Тому це такий поєдинок з певними іграми розуму, коли ти намагаєшся передбачити, що твій противник, який буде наступний крок противника для того, аби зберегти особистий склад для того, аби хлопці лишилися живі і повернулися додому, тому що нам правильні дані, правильні дії наперед, якісь передбачення правильні, вони зберігають звичайне життя хлопцям, бо коли вгадуєш, куди будуть бити, там можна краще виставити захист. Ну і звичайно наносять хлопці наші ураження ворогу, там задіються і FPV-дрони, задіються і різноманітні скиди. Є хороші результати по скидах, дуже добре працюють роти ударних БПЛА, прямо дуже добре працюють, приємно на це дивитися. Це тішить, Вікторе, але я часто чую від військових про те, що росіяни мають з нами паритет, а інколи навіть більшу кількість дронів на фронті. Можете це підтвердити чи спростувати? Залежно від напрямків, ну, можуть мати. В них дуже багато орланів. От орланів прямо деколи дуже боляче через те, що вони постійно от кружляють. І працює з одного боку, там наші сили ППО працюють, намагаються не дати їм вільно займати небо і передавати інформацію, збивають там їм трансляцію картинки, намагаються збити самі орлани. Ну, є там за останні, по-моєму, 2-3 місяці
збивали, ну, при тому, що це доволі важко збити Урмана, якщо чесно. Він дуже сильно старається не підлітати з одного боку, з іншого боку вилітає доволі високо. Тому збити його важкувато, але є ураження Урманів. Тому так, по спостереженню, по дронах доволі серйозно в них. Ну і взагалі ворог доволі серйозний, не треба думати, що ми там шапками закидаємо і тому подібне. Треба розуміти, що це війна, в якій треба якомога бути пильнішим, не розслаблятися і навіть в тилу допомагати армії, пам'ятати про це. Ну так, про шапки вже, здається, ніхто, слава Богу, не говорить. Але ще один хотів момент з'ясувати у вас, наскільки можливо, Вікторе. Крім звичайних боєзіткнень, які є, ви помічаєте якісь спроби росіян психологічно впливати на наших солдатів на передовій, якісь психологічно-інформаційні операції, закидання листівок, з гучномовця вам не кричать, здавайтеся, буде тепла їжа, теплий одяг і великий русський мір? Ну, ви знаєте, з гучномовцем там і якісь такі закидання листівок, це більше, мабуть, вже анекдотичні випадки. А от щодо різних ІПСО, різних психологічних операцій, так, вони проводяться. І проводяться постійно, при тому дуже часто люди просто цього не помічають. Це може бути якісь там от групу розкручують. Зараз дуже грають росіяни на почуттях. На почуттях людей, в яких рідні, близькі загинули, зникли безвісті в полоні, дуже сильно грають на їхніх почуттях, влаштовують групи, створюють якісь фейкові аккаунти. Ну, тобто є пост там про умовного загиблого 19 чи 20-річного хлопця. І пост абсолютно невідомо з якого аккаунту. Ну, він написаний дуже емоційно, для того, щоб людина почавши читати його, включилася емоційно, репостнула його і критично не подумала, що стоп, а хто це взагалі опублікував? Чому там от такі факти вказуються, чим це перевірено і тому подібне? І от таке використовується постійно. Тобто, ну це доволі підло, по-моєму, тому що на добре, почуттях... а яка користь такого посту росіянам? Ну, емпатичний пост, люди перепостили, поспівчували. А росіянам яка користь? Ну, дивіться, емпатичний пост, він пересікається з тим, що, ну, абсолютною брехнею. Ну, тобто, там, якийсь емпатичний пост загинув, там, герой і тому подібне. Потім там пишеться про те, що цілі вантажівки-рефрижератори, 19-20-літніх хлопців, і всіх їх женуть на обії, там, на штурми і тому подібне. Ну, що, звичайно, неправда, якщо вам хтось каже, що 19-20-літніх женуть силою там на фронт і тому подібне, не вірте, тому що в мене є знайомі, які служать в бригаді безпосередньо, які мають 20 років. Для того, аби потрапити в 20 років в армію, треба ще трішки переконати Зрозуміло. Працівника. Так, тобто критичне ставлення до всього, що ми читаємо в інтернеті, ніхто не скасовував. І абсолютно. Наші сонечки, як це називається в деяких місцях, це не про те. Дякую, Вікторе. Вас ще раз зі святом. Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил, був з нами на зв'язку.